Їдальня підприємства «Електроавтотранс» у новому форматі. Їжа тепер смачніша, обслуговування якісніше, радіють працівники. Особливо перші і другі обіди дуже смачне. І наші працівники дуже-дуже задоволені якісним обслуговуванням працівників столової. Меню їдальні повністю оновили, а кількість страв збільшили. В загальному на вибірі є гречка, рис, макарон, так як звичайні їдальні, картопля, пшенична каша, манош, м'ясні страви. Котлети, тефтелі, куряче м'ясо від доміну. Звичайно, як українська кухня, і тобто працівники мають повне право вибору. Їдальня – це важливе місце на підприємстві, впевнений міський голова. Тому тут має бути і затишно, і смачно. Де люди мають можливість похарчуватися, я думаю, що будемо старатися, щоб і ціна була достатньо такою хорошою, щоб ви могли собі, скажімо, це дозволити. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».